Вітаємо, шановне товариство! Слава Україні! Героям слава! Будемо розпочинати наш сьогоднішній захід. Дякуємо усім, що відгукнулися. Сьогодні завітали сюди, в Національний музей Революції Гідності, на вже наші традиційні 9-ті бандерівські читання, які сьогодні ми назвали під такою темою «Світ ідей Степана Бандери та виклики 21-го століття». Бандерівські читання почалися у 2014 році, здавалося б, не так і давно, але вже 8 років від того часу збігли. Сьогодні ми зібрали вже на 9-му бандерівські читання для того, аби обговорити найбільш актуальні питання, пов'язані з ідеями націоналізму та, власне, питаннями отих викликів, які стоять перед нами сьогодні вже у 21-му столітті, у 2022 році. Традиційно прошу всіх починати наш захід з виконання національного славня України. Вояків, які загинули, захищаючи нашу незалежність протягом і 8 останніх років, і минулих століть і тисячоліть. Дякую. Отож, ми сьогодні працюємо звично, у нас насичена програма. Всі, хто не зміг долучитися до нас наживо, на жаль, у нас формат обмежений. Оце як розуміємо, який час карантинних певних обмежень сьогодні змушені теж працювати. Нагадаю, що у нас відбувається онлайн-трансляція нашого заходу на наших каналах мережі Facebook і мережі YouTube. Заходьте, будь ласка, на сторінки Національного музею Революції Гідності, а також українських студій стратегічних досліджень. Власне, там ви зможете онлайн наживо дивитися абсолютно всю нашу роботу, всі наші дискусії, все наше сьогоднішнє спілкування. Насамперед, до вітального слова хочу запросити директора Недержавного аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, ініціатора і промотора бандерівських читань Юрія Сердюка. Будь ласка, вітайте. Слава Україні, шановне товариство! Радий вас бачити на 9... Радий вас бачити всіх на 9-й бандерівських читаннях. Хотів би почати з подяки. Ці читання були б неможливі від допомоги частини людей і від активного протиборства іншої частини людей. Тому ми традиційно дякуємо послу Ізраїля і державі Ізраїль за таку велику увагу до історичної пам'яті нашого народу, до
Вони нагадують нам, кого ми маємо пам'ятати, кого ми маємо шанувати. Цього року держава Ізраїль знову зробила відповідну заяву. Ми запрошуємо їх на наші бандерівські читання. Може, вони більше дізнаються, більше не будуть робити подібних заяв. Ми, звичайно, не дякуємо російським окупантам, які традиційно 1 січня волали про бандерівську Україну, бандерівський Київ. Багато в чому вони праві. Україна таки все більш бандерівська, і Київ все більш бандерівський, і рано чи пізно влада в Україні буде бандерівською. Ми дуже дякуємо і щиро дякуємо, без іронії, нашим братам-полякам, які не робили безглуздих заяв цього року, які розуміють, що українці і поляки мають спільні національні інтереси, спільні геополітичні інтереси, спільного ворога, і ми маємо навчитися поважати і любити історію один одного, і не втручатися в історичну пам'ять один одного. Тому ми дякуємо полякам, яких ми теж традиційно завжди запрошуємо на бандерівські читання, що вони цього року не приєдналися ні до російських заяв, ні до заяв держави Ізраїль щодо Бандери. Я хотів би подякувати так само тим людям, які фінансово, інформаційно допомогли бандерівським читанням. Повірте, мені здається, що інколи є величезне бажання, щоб цього не відбувалося в нашій країні. Тому бандерівське читання відбувається виключно за добрим справом, допомогою тих людей, які включаються. Я дякую Олексію Фурману, який перший відгукнувся, підприємство «Козак» з Вінниці. Дякую тим людям, які надсилали гроші нам на картки. Так? Дякую тим, хто поширював інформацію в Фейсбуці. Дякую, тут є наші всі співзасновники. Дякую музею Майдану, який гостинно нам надає це приміщення. Центру національного відродження імені Степана Бандери. Тернопільському музею національно-визвольної боротьби, який сьогодні привіз унікальну виставку робіт Ніла Хасевича і є співорганізатором нашого заходу. Дякую Єгорині, яка традиційно вас гостинно зустрічає. Це така жіноча організація. Дякую українському студенту, націоналістичній організації студентів Могилянці, які сьогодні зголосилися нам допомагати. І дякуємо всім тим, хто інформаційно підтримує наш захід. І хочу, не можу не згадати ще про одну людину, учасника бандерівських читань, людину, яка сьогодні 330-й день перебуває в полоні в Білорусі, в застінках білоруського КГБ, українця Дениса Івашина, громадянина Білорусі, члена спільноти «Інфонапалм», який має, виробив спеціально собі картку закордонного українця, який гордиться тим, що є українець, який, живучи в Республіці Білорусь, приїжджав на Майдан і брав участь в нашій національно-визвольній, в нашій революції гідності в сотнях свободи, який потім повернувся в Білорусі і там методично викривав діяльність білоруського режиму і російську військову активність, якого 330 днів тому посадили в СІЗО в Білорусі КГБ, і жодної реакції української влади, як би ми не апелювали, людина, яка свідомо називає себе українцем, виробила це посвідчення закордонного українця, і скільки ми не апелювали, на жаль, жодної згадки української МЗС, жодної заяви української МЗС щодо долі Дениса Івашина немає. Так само в російських застінках Росії при смерті знаходиться кримчанин, художник Приходько, над яким там знущаються, якому не передають ліки. І ми бачимо якісь заяви української держави про заручників, а він досі не визнаний політичним заручником і просто вмирає в Володимирському централі, і жодної згадки про нього немає. Сподіваюся, що, можливо, нас хтось почує, і український МЗС прореагує щодо долі цих двох людей. Ну і хотів би коротко зачитати своє привітання, текст своєї статті, яку, до речі, ви по QR-коду сьогодні при вході можете, хто має смартфон, скачати збір нарікання в інтернеті. Просто ми фізично не можемо дозволити, можливо, всім мовити, але всім, хто надав статті, і статті відповідали змісту, вони вже розміщені в збірнику 9-х бандерівських читань, які ви можете скачати по QR-коду зараз, переглянути його, який ви отримаєте найближчим часом, хто захоче фізично. Отже, повернути суб'єктність націоналізму та Україні. Степан Бандера і досі не залишає нікого байдужим. Суперечки навколо постаті Бандери і далі носять ідеологічний характер.
Прихильники ідеї, що Україна має бути чиєюсь колонією, недодержавою, об'єктом визиску і грабунку, завжди історично реагували на будь-яку згадку про Бандеру. А оскільки його біографія агіографічна, як для символу національно-визвольної боротьби українського народу, то вороги української нації ніколи не завдавали собі клопоту ведення наукової історичної дискусії, а користувалися напрацьованими ідеологічними кліше, що нічого спільного не мали з реальним Степаном Бандерою. І все ж об'єктивна бібліографія досліджень про Степана Бандеру нараховує сотні видань, і всі бажаючи, перш ніж вступати в дискусію про нього, можуть принаймні з нею ознайомитися. Зрештою, свою позицію сформувала й українська нація. Рапчівка «Батько наш Бандера», народжена не в офісах політичних партій і не піар-кампаніями піарників, а серед учнівської молоді, стала свідченням того, що Бандера безповоротно зайняв гідне місце в масовій свідомості українців як частина героїчного епосу української нації. Водночас іконізація, перетворення Степана Бандери в об'єкт мас-культу, зрештою, сама героїчна бездоганна репутація та біографія залишають в тіні світ ідей Степана Бандери, його світогляд, ідеологічні переконання, їх розвиток чи сталість. І якщо біографію, хоч зі складними ідеологічними конструкціями, ще можна пробувати трактувати на свій лад, то ідеї Степана Бандери залишаються ясними, чіткими, з незмінним світоглядним стрижнем, які не піддавалися модам на соціалізм чи не потрапили під руйнівний розкладаючий вплив демолібералізму. Тому Степан Бандера залишається незручним опонентом навіть для тих, хто на словах сповідує його ідеї і декларує організаційну тяглість. Минулого року, щоб дискусія про Бандеру не відбувалася без Бандери, ми масовим тиражем у поважному виданні видали збірку прес Степана Бандери «Перспективи української революції», щоб Бандера міг говорити від себе. А як для ідеаліста, для якого ідея вища матерії, а всі дії виходять з світоглядної ідеологічних переконань, слова мають силу найвищого доказу. Бо за кожним його скупим словом стояла готовність віддати життя. Тому важливо заглибитися в онтологічний вимір ідей Степана Бандери. Вимір аксіологічних принципів, гносеологічних засад, поринути у герменевтичну мандрівку, загалом поглянути на Степана Бандеру крізь призму його світогляду. Сподіваюся, це стане предметом розгляду одних з наступних бандерівських читань. А нині хотів би поміркувати, чому паралельно з масовим позитивним сприйняттям Степана Бандери відбувається втеча від його ідей. А оскільки їх викривати неможливо, то їх перестали згадувати. Страх несвинєвої бандеризації і добровільна відмова від суб'єктності – ось головна проблема як нинішнього націоналістичного руху, так і України загалом. Прикро спостерігати, як націоналістичні діячі, виховані в системі бандерівського руху, нині цураються називати себе націоналістами-бандерівцями. А ще гірше, готові служити під чужими ідеологічними прапорами в чужих арміях, займати позицію орієнтації на осіб, а не на ідею. З іншого боку, відбувається сповзання людей, вихованих на ідеологічних позиціях націоналізму, в кращому випадку на схожі позиції неоконсерватизму і бездумне калькування ідей європейських правих, навіть тих ідей, які цю течію згубили і загнали на маргінес. Приміром, укрикливе неоязичество та віру у можливість Союзу, нехай навіть тактичного з Москвою. Москва завжди була антиєвропою, і Бандера це добре розумів. А ті почасти, хто називають себе націоналістами виключно для прагматичних піарних потреб, мають таке ж відношення до націоналізму, як морська свинка до моря і свиней. Хоча до свиней все ж більше. Ба більше, тих, які стоять на бандерівських позиціях, передусім орієнтації на власні сили, звинувачували заведено не в агентурній роботі на Кремль, чи як мінімум в корисному ідіотизмі. За попереднього президента-олігарха ця практика була повсюдною. Епоха моди на Бандеру співпала з глибокою кризою суб'єктності націоналізму. Від організаційної окремішності до здачі власних ідеологічних позицій і експорту чужих модних ідеологічних конструкцій. Приміром, в умовах ренесансу економічного націоналізму в світі, і ми про це ґрунтовно говорили на шостих бандерівських читаннях, деякі, яких називав славної пам'яті професор Василь Іванишин, теж націоналісти, зі штанів вискакують, пропагуючи в економіці нафталіновий лібералізм, теорію і економічну практику якого відкинули навіть традиційні носії. У політиці частина теж націоналістів вважає прийнятним розчинитися в чиємусь антинаціоналістичному або олігархічно-безідейному, але прохідному таборі.
І тому націоналісти ніби десь є, а націоналізму немає. Криза суб'єктності націоналістичного табору б'є і прямо впливає на кризу суб'єктності України. Країни, що ніяк не може виборсатися з постколоніальної верви. Бо лише націоналісти чітко розуміють шлях реалізації і завершення незавершеної столітньої національно-визвольної революції, побудови державності української нації і реалізації проєкту Великої України. Прикро спостерігати, як Україна в час максимального загострення геополітичного протистояння не здатна пояснити ні собі, ні світу свого місця в геополітичній шахівниці, своєї місії, історичного призначення, своєї візії. Відтак ми навіть не здатні капіталізувати достатньо короткочасного спалаху цікавості України в світі. А хто, як не націоналісти, можуть і зобов'язані сформувати візію, стратегію найбільшої європейської країни в найважливішій точці геополітичного розламу в світі. 8 років Україна тримає фронт російсько-української війни самотужки, фактично підсвідомо виходячи з бандерівської концепції «Пертя на власні сили». А водночас бал у внутрішній політиці править, як його називав Бандера, табір орієнтації на чужі сили. Ці правителі з духом пораженства і меншовартості ніяк не зрозуміють, що на таке здатна лише Україна. Не кажучи вже про те, що велику географічну країну необхідно наповнити великим героїчним змістом. Це як аксіома, що Україна можливо лише велика і нікому не потрібна ніяка, хіба як тимчасовий об'єкт геополітичної гри, м'ячик і поле. І байдуже, що такий характер війни і обсяг можливої підтримки і міжнародної стурбованості передбачав Степан Бандера, як зрештою передбачав російсько-українську війну і реакцію на неї наших західних партнерів. Але ж якщо думки Бандери незручні, то їх варто забути. І це теж правило для частини теж націоналістичного табору. Ба більше, ці опортуністи, прагнення здобути суб'єктність, зберегти ідентичність, мати власні цілі, свою правду, амбіції бути господарем своєї волі на своїй землі, проєктувати свою волю в своїй країні і за її межами, в зоні наших геополітичних інтересів, називають не більш не менш як 100% рукою Москви. Бо бач, ми заважаємо Заходу таким чином нам допомагати. За 8 років війни Україна руками частини теж націоналістів провела сотні так званих євроінтеграційних реформ, які почасти лише ослаблюють, а не укріплюють країну в час війни. І це без будь-якої гарантії щодо включення України в ЄС чи в НАТО, без будь-якого розуміння, а що треба нам, як найбільшій європейській країні. Взагалі, мислити себе суб'єктно – це одразу наштовхнутися на звинувачення в так званому суверенізмі, а отже, і це чомусь без жодної логіки в підігруванні Москви. А оскільки Степан Бандера був послідовним і несхибним в своїх позиціях, тому його ідеї і думки вирішили винести за дужки, тихо збутися і забути, не розуміючи, що без їх реалізації Україна приречена. Тому українцям ніколи не вирватися безпросвітного положення на нашій своїй землі тоді. І замість того, щоб виходити з бандерівської концепції орієнтації на власні сили, це одна з стрісних думок Степана Бандери. Кожного разу хапаються за серця з радості чи горя від кожного кивка і дзвінка союзників на витягнутій руці, забуваючи Бандерове включення української справи в політичні плани Заходу, в тому розумінні, щоб вона стала одним із предметів його розгри з Москвою, не можемо вважати властивим чи головним завданням української самостійницької політики. А це якраз стало немов найвищою метою деяких українських політичних чинників. Декому здається, що якби тільки вдалося будь-як прив'язати українську справу до вузла західної політики, то це немов би забезпечило визволення. Вслід за цим ціле політичне зацікавлення і вся ніби самостійницька діяльність таких чинників звониться до того, щоб якось розбудити і втримати зацікавлення чужих держав. Наслідок свого наставлення на прихильники орієнтації на чужосторонні сили зосереджують свою увагу на актуальній політичній кон'юнктурі і неспівмірно переймаються всіма її хитаннями. Кожне напруження у взаєминах між західними державами і Москвою пожвавлює їхній настрій та активність, а відпруження чи застій спричинює неспівмірну депресію. Зведення власної політики до реагування на змінливу кон'юнктуру не може заступити послідовної, підметної політичної акції,
Вибачте за довгу цитату Степана Бандери, але вона дуже лягає на нинішню нашу зовнішньополітичну діяльність. А тому і спостерігаємо, як, знову цитата Бандери, орієнтуючись на вітри з чужих сторін, колишні голосні націоналісти ставали поступовими соціалістами, словесними недемократами і ненависниками своєї самої назви націоналізму. А далі отримуємо ситуацію, коли навіть тоді, як залишається той самий людський склад, назва, організаційні форми, той самий методи дії із зміною внутрішнього ідейного змісту твориться суттю новий рух, що нічого спільного ні з націоналізмом, ні з Бандерою не має, але намагається говорити в його імені. Ба більше, постійний пошук незрозумілого, для чого союзники як всередині країни, так і за межами призводить до того, що, як казав Бандера, співдія з неприязним союзником не має, має завжди розкладовий деморалізуючий вплив, а ідейно-моральні фактори мають у революції головне значення. А відтак націоналісти не бажають, не мають бажання і сил вести головний фронт боротьби за душу українців. І цей концепт душі, який дуже наскрізно проходить крізь праці Степана Бандери, він теж, на жаль, бо це мета, за що має вестися наша боротьба, він теж, на жаль, ще не до кінця розкритий. І кінцева мета цієї боротьби – це багатогранний, як казав Бандера, процес внутрішньо-духовного і політичного переродження нації та ним наснаженої боротьби з московським большевиством за власний зміст, самобутність і свобідний розвиток усіх царин життя за національну державну самостійність. Процес внутрішнього формування народу від глибинних духових основ до ідейно-політичної дієво-революційної мобілізації є істотним підставовим складником визвольної революції, без якої сама технічна боротьба занеділа б, як річка з висохлими джерелами. Головна площина боротьби – це збереження від загибелі того, що є найістотнішим в житті і розвитку нації, що становить властивий зміст її самобутності, зміст її розвитку як збірної одиниці. Йдеться про захист найвищих загальнолюдських цінностей – віри в Бога, гідності, права і вільного розвитку народу і людини. Бо інакше енергію нації, як казав Бандера, знову зведуть усі ці непередрішенські тенденції, ведені українськими чи чужими руками, спрямовані до одного – обсмикати українську визвольні змагання, виполоскати їхній внутрішній зміст так, щоб залишився порожній протирежимний резистанс, який можна повертати на всі боки і вживати на всяку потребу. А збити визвольну боротьбу з її власної підстави і власних ніг – це рівнозначне з тим, щоб повалити визвольний рух, бо на чужих ногах він ніколи стояти не зможе. Тому нині Україна нагально потребує трьох речей – повернення суб'єктності націоналізму, припинення згубного розколу в орієнтації на імена, а не на ідею, повернення суб'єктності України та виконання нею свого історичного призначення, знищення московського імперіалізму та побудови Великої України. І зрештою головне завдання – збереження душі української нації. Сподіваюся, саме дев'яті бандерівські читання стануть амбітним майданчиком реалізації цих задумів. Слава Україні! Всього просто дякую Юрію Спорту. А зараз маємо ще пряме включення з далекої Австралії. Вітайте голову організації Київських спільців бандерівців Стефана Романіва. Пане Стефане, чи чуєте нас? Чую. Слава Україні, Христос рождається. Героям слава. Виклики сьогоднішні, я думаю, є самозрозумілі. Сьогодні ми маємо далі гасло «Воююча Україна». Провід організації українських націоналістів «Бандерівці» вітає бандерівських читань, бо це дуже важливий час для рефлексії, для задуму, що було сказано, що було зроблено, що Бандера говорив і який реаль Бандери сьогодні в 2020 році. І хочу коротенько з'ясувати, бо мені здається, що ми є на правильному шляху. ОУН як рух має впливати на політичне, суспільне, громадське життя. Ми будуємо широку церкву. Сьогодні ми є частиною цієї широкої церкви. Проаналізуючи знову поучення та дії Бандери,
вивчення ідеології українського націоналізму, Пробіо Лун в 2009 році, в березні, окреслив своє бачення і свою роль. Ми чітко підкреслили, що ми є державники. Ми маємо будувати державу. Сьогодні, так як тоді, треба захищати державу від російської агресії. Сьогодні Путін знову тримає світ на гачку, а з Україною шантажує. Тому ця широка церква, а тут я включаю нас, ОУН, мандрівців, РОК, Наглядову раду щодо питання НАТО, наші державницькі організації по світі, наші громадські централі по світі, Світовий конгрес українців. Ми заговорили, ми впливаємо на своїх урядів, ми стараємося доказати світові, що ворог не тільки України, є Росія і Путін. Сьогодні цей ворог є для цілого світу. Наша акція, чи наші акції «Стоп Путін», «Стай нам Путін не», «Україна, ми з тобою», «Stand with Ukraine» та інші запрацювали. Наші переговори з нашими різними урядами в міжнародній статті в міжнародних пресах дали світові зрозуміти, хто є тим агресором. Але треба будувати і працювати і закликати на свої власні сили. Те, що Дмитро Сиротюк власно підкреслив, що без своїх власних сил ми далеко не зайдемо. Полягати на інших, ми навіть сьогодні не маємо ту впевненість, якщо б завтра російський чобіт був в Україні, на українській землі, що хтось прийде захищати. Ми маємо багато закликів, багато обіцянок, багато санкцій. Але ми далі домагаємося, вимагаємо і закликаємо наших урядів до цього, що коли прийде цей час, якщо він прийде, щоб воно не залишилося на пустих словах. Пам'ятаємо сьогодні, і ми стараємося це наголошувати. І тут також, якщо ми говоримо про Ярослава Стецька, про АБН, тут не тільки питання України і загроза України. Якщо російський чобіт буде в Україні і ніхто не буде захищати Україну, ми бачимо, що Китай є готовий далі також і наступати. Але питання, хто нам допоможе? Тому треба закликати і гасла Бандери, і націоналістів, що треба нам в першій мірі полягати на свої власні сили. Сьогодні зі сторони Збройних сил України є цей дух, щоб захищати. Є план, щоб обороняти Україну. Чи він повністю досконалий? Ні. Але завжди можна все покращити, але до того треба долучатися. Треба нам постійно пригадувати владі, що червоні лінії, які ми встановили кілька років тому, не можна їх перекреслити. Не можна їх ними байдужити. Сьогодні наш спільний меседж у світі є, ми мусимо дати світові зрозуміти далі, що Путін є ворог, що Росія є агресор. І хочу лише, може, одну хвилину зупинитися, я не раз про це вже говорив, як Росія, як Путін вміють з чорного-білого зробити сіре. Як вони можуть зі ситуації, яка є чорно-білою, вони вміють внести таке незрозуміле становище. І наразі ми мусимо бути обережні, тому що зі сторони світу ми бачимо, що є такі поголоски, що ніби Україна є тим агресором. Хочу вам дати приклад посла Росії в Австралії, який чітко і ясно, так як я на вас дивлюся через камеру, так він дивився через камеру, що агресор є Україна, що Росія нічого не робить, тільки захищає свої інтереси. І знову ми пішли в боротьбу з російським посольством, з послом і з Росією. Міжнародна спільнота має далі наголошувати, що ми стоїмо з Україною. І наші громади по світі, завтра, наприклад, в Канаді, будуть різні акції, щоб доказати світові «Stand with Ukraine»,
Stop Putin now. А хто, як не ми? А кінець, я думаю, що треба нам повторити деякі слова Бандери. Ми всі знаємо, що один заговорить «Слава Україні», а народ заговорить «Героям слава». І це є Бандера, це є дух Бандери, і сьогодні нема ніякої імпрези, чи на державному рівню, чи на церковному рівню, чи на громадському рівню, де нема цього гасла «Слава Україні, героям слава». Тобто Бандера живе. Акції, які, наприклад, в 50-му році Бандера про них говорив, Бандера в інтерв'ю в 1950 році говорив точно про нинішню ситуацію, що тоді говорилося про большевицьку Росію, про те, щоб відбудовувати українську державу, що ми маємо право на свій суверенітет. І сьогодні ці слова Бандери далі є актуальними. Ми в світі говоримо, що Україна має право на своє буття. Україна має право рішати свою долю. Що Україна мала і далі має російського агресора. Те, що Бандера говорив 72 роки тому, сьогодні є далі актуальним. Бандера також говорив про те, що ми говоримо. Сьогодні ми взяли його слова, це дух Бандери щодо державного будівництва чи народобудівництва. А це є, значить, до устрою демократії, соціальної справедливості. ОУН бореться проти большевицької диктатури. Ми сьогодні боремося проти російської агресії, тоталітаризм, проти комуністичного суспільного поневолення і так далі. Ми далі воюємо проти те неволення. В українській державі має рішати, українська держава має сама рішати і український народ свобідну волею про її державний і суспільний устрій. Українська держава запевнить свій розвиток. І так далі. Це 72 роки тому. Тому, коли ми говоримо про Степана Бандера, коли говоримо про дух Бандера, він сьогодні є актуальним. І нам потрібно постійно нагадувати. Навіть сьогодні, ми бачимо, що є у владі ті, які говорять і переконалися, що лише своїми силами можна, значить, здобути те, чого ми хочемо. Тому і ми, як державники, ми повинні стояти тісно, сильно на своїх позиціях. Ми не шукаємо конфлікт. Ми хочемо будувати державу. Але я думаю, що українське суспільство, українська діаспора не дасть нікому перекреслити ті червоні лінії. Тому сьогодні, я думаю, що ці бандерівські читання, я це згадав кілька тижнів тому, коли був захід у відзначенню річниці Ярослава Стецька. Прийшов час, і не є поганим часами, щоб зробити певні рефлексії, щоб взяти кілька хвилин і застановитися, чи ми йдемо тим правильним шляхом, чи ми розуміємо, що це є цей український націоналізм, що це є ідеологія, що це є дія. А найбільше важне є дія. Треба діяти. І тому з рамами проводу організації українських правдістів бандерівців ми стараємося діяти. Дехто каже, вас не бачите. А я відповідаю, а скажіть нам, де нас немає сьогодні? Чи це є в Україні, чи це є в діаспорі? Тому я вас закликаю, сьогодні під час тих бандерівських читань подумаємо, застановимося, зробимо ту рефлексію відносно те, що Бандера говорив, вчив цей бандерівський дух, і сьогодні ми бачимо, що він є реальним, але нам його треба поширювати. Тому бажаю вам успішних нарад, бажаю вам якнайкраще перевести ці читання. Переважно я стараюся бути з вами. Сьогодні переглядав деякі фото, де я міг бути. На жаль, сьогодні такі обставини, що ми 20 тисяч кілометрів від вас, але духом ми є з вами. І тому провід організації українських бандерівців вітає вас. Не знаю, чи ваші техніки, чи наші техніки зможуть зараз вам показати марш ОУН, але в іншому вигляді. Бо я думаю, що цей марш ОУН, що сьогодні став маршем нової армії України, є тим духом, яким ми живемо. Тому слава Україні, героям слава! Якщо можна, тоді я б вас просив, покажіть. Показую.
Ежу. Дякуємо усім, хто зробив цей емоційний імпік. Дякуємо, пане Стефане. Дякуємо за те, що долучилися. Дякую вам і слава Україні. І думаю, що в цьому ролику можна також відчути цей дух воюючої України, в стані, в якому ми сьогодні є. Слава Україні і бажаю далі успіху. Героям слава, дякуємо. Товариство, продовжуємо нашу роботу. Я до вітального слова запрошую голову Всеукраїнського об'єднання «Свобода» друга Олега Кнепока. Вітайте. Шановне товариство, пані і панове, дорогі друзі, учасники 9-х бандерівських читань. Здавалося, що вчора ми з вами зустрічалися на перших читаннях в революційній Київраді, в розпал Революції Гідності, а вже сьогодні цей захід відбувається в 9-х. За ці роки бандерівські читання стали вже традиційним форумом національно-патріотичних інтелектуалів та своєрідною лабораторією ідей. Однією з тем нинішніх бандерівських читань є проблема освіти. Дозвольте на ній зупинюся детальніше. Кажуть, що після тріумфу франко-прусській війні канцлер Бісмарк вигукнув: цю війну виграв німецький вчитель.
І ці слова правильні, навіть якщо вони сказані не тоді і сказані не Бісмарком. Війни справді виграють вчителі. Доцільно організована система шкільної освіти дає знання, формує моральні принципи і громадські чесноти. Але крім цього, система шкільної освіти має і націобудівну чи націорозбудовчу функцію, виховуючи патріотичне покоління. Сьогодні воююча Україна потребує школи, яка виховує освічених громадян-патріотів. І така школа буде запорукою нашої перемоги у війні, нашого швидкого відновлення і нашого майбутнього. Але що ми бачимо натомість? А натомість складається враження, що хтось заповзявся перетворити українську школу з кузні перемоги на щось абсолютно незрозуміле. Реформи освіти викликають більше питань, аніж дають відповіді. Навчальна компонента планово послаблюється, шкільні програми спрощуються, знання підмінюють компетенціями, національно-патріотичне виховання цілеспрямовано замінюється чимось абсолютно протилежним. В школу агресивно вторгається так звана гендерна теорія. Ну, а з гендером вже як? Як кажуть, де Бобчинський, там і Добчинський. Де проростає гендер, там неодмінно з'являється мультикультуралізм, мультирасовість, критична расова теорія та інші покручі. І ми бачимо, що відбувається в країнах, які пішли цим шляхом раніше. Вибирати гендер чи змінювати стать там, де заохочують вже навіть не з шкільного, а з дошкільного віку. І це на тлі міграційного вторгнення. Школа, яка не дає знань, школа, яка руйнує традиційні принципи і цінності, школа, яка прищеплює сумніви у статеві і національній ідентичності, школа, яка, кажучи словами П'єра Абеляра, наповнює аудиторії не світлом, а димом, така школа веде націю просто до катастрофи. Покоління, які не мають елементарних знань, не можуть визначитися зі своєю статевою приналежністю, зі своєю національною приналежністю, такі покоління не спроможні ні до зусиль, ні до зосередження, ні до праці, ні до творчості, ні до звершень, ні до перемог. Вони не лише не спроможні здобути щось самі, вони неодмінно втратять навіть здобути попередніми поколіннями, здобути батьками. Саме така карикатура на школу є, здається, метою оцих псевдореформ. Державну шкільну освіту потрохи перетворюють на місце, де навчають безпомічності, на інкубатор невротиків і постійних прохачів, соціопатів, на конвеєр вічних скіглів, отримувачів дармової соціальної допомоги і пацієнтів психоаналітиків. Зовнішні інвестори цих реформ є дуже далекими від проблем України. Війна у нас, стихійне лихо чи щось подібне, для них абсолютно це не важливо. Головне – протиснути гендерний і мультикультурний порядок денний, а там хоч потоп. Місцеві виконавці і адвокати цих реформ їм до пари. За 30 срібників вони продадуть рідну маму. Хоча складається враження, що вони ідейно якраз в це вірять також, окрім тих 30 срібленників. Найгірше, що все це робиться ніби у вакуумі, без опору громади і формулювання зрозумілих альтернатив. Я сподіваюся, що нинішні бандерівські читання, які, до речі, завжди протягом 9 років, коли вони проводилися, 9 разів, давали відповіді на ці питання, вони таке посприяють заповненню цього пробілу. Національно-патріотичне бачення освітнього процесу потрібне, і потрібне просто терміново, бо буде катастрофа. Війни виграють вчителі, війни виграють солдати, війни виграють економіки. Але ще ніхто не виграв війни, роззброюючись. Ще ніхто не виграв війни, руйнуючи свою систему освіти чи економічно узалежнюючись від ворога. А саме цим десятиліттями займалася українська влада, вперто ігноруючи реальність і наші волання. Московський імперіалізм і путінська воєнщина боїться не гей-параду. Що б там не розповідали грандові пропагандисти.
боїться не толерантності, пацифізму чи космополітичності. Москву лякає лише справді українська школа, справді українське військо і справді українська Україна. Щоб протистояти Москві, щоб перемогти у війні, українська школа має спиратися не на гендерну теорію, не на гранітний фундамент, а навпаки, на гранітний фундамент кращих українських і європейських традицій. Від античності до наших днів українська школа має виховувати громадян, воїнів, дослідників і переможців. 21 століття потребуватиме нових спартанців, не менше ніж нових Аристотелів, нових Магеланів і нових Галілеїв. Люди залізної волі, гострого розуму і довгої пам'яті борців, мислителів, оборонців своєї національної спільноти. Саме їх мусить дати українська школа. Дорогі друзі, шановне товариство, учасники 9-х бандерівських читань, я бажаю вам плідної роботи сьогодні, гарячих дискусій і нових ідей, які ми потім, політики, використаємо на практиці. Політики-націоналісти. Слава Україні і смерть ворогам! Дякуємо Олегу Тягнебуку. Власне, освітній проблематиці нас буде присвячена окрема дискусія. Сьогодні закликаємо всіх тих, хто дивиться нас онлайні, дочекатися цієї надзвичайно цікавої. Ми сподіваємось дискусії. Ми продовжуємо нашу роботу, розпочинаємо нашу пленарну частину. І я для вилучення слова запрошую доктора політичних наук, професора, голову Івано-Франківської обласної ради, друга Олександра Сича. Будь ласка. Тема доповіді – модельний аналіз сучасних українських націоналістичних структур. Слава Україні! Друзі, перш за все, вітаю від імені обласної ради Бандерівського краю і від імені Інституту наукових студій націоналізму. Вітаю всіх учасників 9-х бандерівських читань і дякую організаторам, особливо промотору Бандерівських читань Юркові Столетюкові. Вони без перебільшення мають вкрай важливе значення, бо сьогодні є одним з небагатьох майданчиків громадського сектору націоналізмознавства. Бо воно в Україні перебуває в мізерному стані. Бо якщо сьогодні ще в історичній науці дещо попущена вуздечка цензури, то в інших суспільних науках, політології, філософії, соціології та інших, майже відсутні дослідження сучасного стану українського націоналізму. І сьогодні, на мою думку, громадський сектор є, напевно, найбільш пріоритетним в українському націоналізмознавстві. Тому дуже важливі бандерівські читання і важливе те, що вони системно продовжуються. В свою чергу, від імені Інституту наукових студій націоналізму запрошую вас на черговий майданчик, на наукову конференцію «Стан і перспективи українського націоналізмознавства», яка відбудеться в Івано-Франківську 14-15 травня цього року. Щодо доповіді, дозвольте виголошу коротше, аніж це буде у збірнику її змісту. Отож, модельний аналіз сучасних українських націоналістичних структур. Європа і весь цивілізаційний захід в сучасну пору переживають ренесанс націоналізму. Етноцентричним масивом продовжує залишатися Азія. Центрально-Східна Європа, позбувшись на переломі 90-х років 20-го століття пут московського колоніалізму, демонструє високий рівень впливовості націоналістичних сил. І в той же час Україна перебуває в числі держав, де цей рівень ще є достатньо низьким. Тож на вступі висловлюю тезу, що український націоналізм ще не віднайшов себе у політичній структурі і в ментальності сучасного українського суспільства і не відіграв ще належної йому ролі в встановленні української національної держави. А якщо так, то пройденими різними його формаціями 30-річний шлях потребує критичного аналізу. На відповідність вимогам сучасності такому аналізу підлягають організаційні форми, методи досягнення поставлених цілей, технології політичної боротьби. Окремої уваги заслуговує напрацьований протягом цього часу світоглядний продукт. Він вимагає інтелектуального осмислення
через призму актуальних проблем існування української нації на початку 21 століття. Сучасна доктрина українського націоналізму має дати відповіді на ті виклики, що сьогодні постають перед нацією. Методологічною основою такого осмислення може бути вироблене британським класиком націоналізмознавства Ентоні Смітом твердження, що до головних ідеалів націоналізму належить: перше – національна державність, друге – національна єдність і третє – національна ідентичність. Шлях досягнення цих ідеалів має становити парадигмальний каркас сучасної доктрини українського націоналізму. Протягом останніх декількох десятків років я намагався знайти відповіді на питання, на ті питання, які сьогодні поставлені на конференції, яким український націоналізм сьогодні є і яким він мав би бути. Обмежуючись до умовних 5 характеристик, відзначу, що, на мою думку, він сьогодні є невпливовим, залежним, ретроісторичним, спекулятивним часто і загерметизованим. Натомість мав би бути сучасним, впливовим, раціональним, державницьким, соціальним, консервативним. У цій доповіді я поставлю перед собою завдання удосконалити методологію аналізу стану сучасного націоналістичного руху в Україні і пропоную для цього метод модельного аналізу. Його суть полягає в тому, що суспільні явища, процеси та системи досліджуються шляхом побудови і вивчення їхніх моделей. Модель в загальному розумінні – це мисленнєве витворення об'єкта з відображенням притаманних йому принципів внутрішньої організації функціонування, властивостей, ознак, характеристик тощо. У процесі такого дослідження модель виступає як своєрідний інструмент пізнання, що його дослідник ставить між собою і об'єктом для кращого зрозуміння об'єкту. На основі власного набутого теоретичного і практичного досвіду пропоную такі моделі політичної націоналістичної організації під афористичними назвами. Пам'ятайте, може це буде виглядати гумористично. Равлик, найманець, лицар, князь, орден. Для того, щоб аналіз націоналістичних структур через призму вказаних моделей носив системний характер, визначу такі головні критерії націоналістичної організації. Наявність чіткої мети, її світоглядне обґрунтування, похідну від світогляду політичну програму дій, організаційну структуру для її впровадження, сучасні методи політичної боротьби. Аксіоматично і очевидно є вимога, що ефіцентром кожного з цих критерій є категорія нації і захист її інтересів. Отож, равлики – це безхребетні, м'якотілі тварини, які відносяться до класу черевоногих. Вони проживають на всій земній кулі і можуть адаптуватися до будь-якого середовища і не вимагають багато харчу. А ще вони вкриті черепашкою і переміщаються при допомозі слизу. Цей опис надається для афористичного визначення одного із типів сучасних націоналістичних структур. Відповідно, їх ключову характеристику формують такі равлячі риси. Вони безхребетні, м'якотілі, слизькі, сховані у черепашці свого світу розуміння і легко пристосовуються до будь-якого політичного середовища. Зазвичай такі структури самоідентифікують себе як націоналістичні, можуть декларувати високу мету свого існування, визнавати ідеологію українського націоналізму, але не мають власних напрацювань у царині цієї ідеології і, що найголовніше, не мають організаційних структур для виконання декларованих завдань. А не володіючи такими, вони не потребують сучасних технологій реальної політичної боротьби. У той же час вони добре можуть оперувати сучасними технологіями імітації такої боротьби у віртуальному світі соціальних мереж. Класичними ознаками таких націоналістичних утворень є бурхлива в лапках діяльність у рамках черепашечого простору, самовтішання в лапках величу досягнутого і, по можливості, пристосуванням до змінних умов зовнішнього позачерепашечого світу. Наступний тип – найманець. Найманець – це той, хто захищає чужі інтереси не з переконання, а з корисливих мотивів. За аналогією з попередніми афористичними
нашим описом, цей образ надається для зображення такого типу націоналістичної структури, що невідмінно від попереднього відрізняється значним динамізмом у прагненні до самореалізації. Однак його характеристики позбавлені привабливості. Їх ключове означення – захист чужих інтересів, не з переконання, а з корисливих мотивів. До цього типу можуть входити три підвіди псевдонаціоналістичних структур. Перший – розчаровані, другий – корисливо-прагматичні, третє – провокаційні утворення. Перші зрезигнували з ідейних націоналістичних позицій, розчарувавшись у можливості досягнути успіхів на їх основі. Другі на них ніколи і не перебували, однак прагматично і кон'юнктурно зайняли зручну політичну нішу для отримання меркантильних дивідендів. Ще треті, інші, під прикриттям націоналістичності, виконують замовлення спецслужб або ж політичних і світоглядних опонентів. Аналізуючи такі структури крізь призму встановлених вище критеріїв націоналістичності, очевидно, не доводиться на серйозному рівні говорити про їх високу суспільну мету, наявність відповідної ідеології і політичної програми. Їхня організаційна мережа зазвичай є мізерною, лідери можуть бути навіть харизматичними і добре надаються для виконання поставлених завдань, але є контрольованими ззовні, як і політичні технології, при допомозі яких вони виконують ці завдання. Вони можуть бути навіть вишуканими, але не їх плодом власної творчості. Наступний тип – лицар. Лицар – це самовідданий, шляхетний, захисник когось або чогось. А ще – це людина, яка самовіддано служить певній справі, віддається їй. Лицарський епос багатий широкою палітрою образів – від шляхетних і звичайних і звитяжних поборників справедливості та до карикатурних персонажів на зразок сервантівського Дон Кіхота. Такою ж багатоманітною може бути характеристика відповідного типу націоналістичних структур. Вони діють на засадах націоналістичної ідеології, шляхетно і самовіддано захищають інтереси нації. У той же час можуть бути вузько зашорені її рамками і не бачити ширшого контексту суспільного життя. Через це їхні дії можуть залишатися незрозумілими і неприйнятними для ширшого загалу тих, на захист кого вони спрямовані. Через незбіжність ідейних принципів і програмних засад, навіть із суміжними понаціоналістичні нинішні структурами, вони воліють триматися осторонь від будь-кого і одинаком виходити на поле політичного бою. Або, що навіть гірше, мов той середньовічний лицар, не визнавати нічиїх законів, крім своїх власних, і за бажанням легко починати війну навіть з своїми сусідами по ніші. Очевидно, такі структури можуть відповідати всім критеріям, що притаманні націоналістичній організації, хіба окрім розвиненої організаційної мережі, бо вони зазвичай встановлюють жорсткі бюрократичні перепони для широкого напливу членства. Однак критично неефективними рисами такого типу націоналістичних структур, на мою думку, є світоглядна завуженість і неготовність до політичного блокування та компромісу задля досягнення програмних цілей не тільки з іннонішевими, але й з нішевими політичними партнерами. В новітній історії націоналістичного руху до такого типу організації можна з деякими застереженнями, на мою ж таки суб'єктивну думку, віднести партію «Державна самостійність України». Князь або державець. Глава феодальної монархічної держави в середньовічній Русі – аналог західноєвропейського титулу державця. Цей образ використовують для відображення суті того типу націоналістичної структури, що стоїть на вищому, порівняно з раніше описаному, рівні організації і світоглядного програмного забезпечення. Його характерними рисами є панорамне бачення перспектив політичного розвитку, вміння націоналістичної структури вписатися у ширший контекст суспільної тканини і державного життя з поступовим нарощуванням поля контролю в ньому і його зміни зсередини. Як середньовічний старішина племені міг трансформуватися у правителя держави, так і партія цього типу при сприятливих обставинах, або ж в обставинах, витворених нею самою, може еволюціонувати з неупливового опозиційного елементу політичної системи
у її стабільний структурний складник і навіть в домінантне ядро державної організації. Пропоновану модель націоналістичної структури можна вважати класичною, і їй притаманні всі вище виставлені критерії, оскільки за визначенням націоналістичні організації є провідницькими за своїм характером, то важливу роль у такій структурі відіграє лідер – харизматичний, з широким світоглядом і не менш широкими повноваженнями. Добрим прикладом аналізованої моделі є скандинавські, на мою думку, партії – Данська народна партія, Норвезька партія прогресу, партія справжні фіни, шведські демократи. В даному випадку я не буду широко зупинятися на їх характеристиці, відсилаю до своєї монографії, яка тут, до речі, є присутня, книга «Соціально-консервативний націоналізм». Але декілька слів. Скандинавський націоналізм пройшов складний шлях становлення від маргінальних утворень 1970-х років до чільної участі названих вище партій у політичних системах своїх держав сьогодні. Три перші з них є або ж були учасниками коаліційних урядів. Прямуючи до цього статусу, вони позиціонувалися як націоналістично-консервативні або соціально-консервативні, соціально-консервативні, займали євроскептичні і антиімігрантські позиції, засуджували політику мультикультуралізму і відстоювали соціальний захист, перш за все, своїх і тощо. При цьому вони декларували, що готові до компромісу і практичної співпраці з іншими партіями. Незважаючи на тотальну дискредитацію націоналізму, на встановлені санітарні політичні кордони, виборці не давали їм підтримку саме за їхню принципову політику відстоювання традиційних цінностей. Увійшовши до числа лідерів політичного процесу, ці партії прагматично, але в той же час помірковано, йшли на співпрацю з іншими переможцями і, зайнявши місце в коаліційних урядах, домагалися запровадження у державну політику своїх країн, своїх програмних націоцентричних і націозахисних вимог. Цього бракує українському націоналізму. Наступний тип, на мою думку, найвищий – орден. Від латинського «ордер» – це «поряд», «порядок», або німецького «орднунг» – «порядок». Це організація, члени якої пов'язані спільною метою і особливими правилами співжиття. Орденські організації поділяються на духовні і світські. Серед світських – найвідоміші масонські утворення. Однак, у ХХ столітті достатньо популярними стали й політичні. Вони сповідували особливий порядок внутрішньої організації, а після отримання влади – особливий порядок організації державного життя. Як підсумовував Дмитро Донцов, всі ордени до себе подібні, і ні один із них не має нічого спільного з тим, що зветься у наші часи партією. Для орденських організацій загалом, а для політичних, зокрема, характерними були такі ознаки. Чітко визначена мета, що, як правило, носила місійний характер, закритий характер і відповідні методи досягнення цілі, оригінальні світогляд і програма дій, особливий порядок або ж ритуали прийняття чи посвячення у члени спільноти, система їх різнобічного виховання чи вишколу, такі ж оригінальні внутрішні закони чи правила поведінки, на відміну від інших політичних спільнот, чітка ієрархія, жорстка дисципліна, високий рівень ідеалізму і жертовності. Тут дозволю собі дещо розблагодарити цитування Донцова. В українській націософії значне місце опрацювання теоретичних основ орденської організації приділяв Дмитро Донцов. На тлі кризи соціалістичного, ліберального і консервативного партійництва у Європі і після революційного суспільного замішання в Україні він на противагу партійній організації висунув ідею орденської. Цитую. Світогляд замість партійних параграфів, віра замість знання, непомірність замість компромісу, культ одиниці і активної меншості замість маси і пасивної більшості, прозетарізм замість підпорядкування в лапках волі народу, суворість до себе і до інших замість гуманітаризму, ідеалізм замість погоні за мандатами і схлібляння юрбі. Нарешті, цілком інші форми організаційні. Ось у чим глибокі різниці між двома типами політичних структур. Підсумовує він аналіз характеристик орденської організації у статті «Партія чи орден». При цьому наголошуючи, як дуже актуально для сучасного часу,
що ордени постають по бурях під час криз ідей, порядків і авторитетів. Його критична характеристика партійності заслуговує на увагу і сьогодні, бо залишається вбивчо актуальною. Цитую. Партії проти нетолерантності і суворих правил у своїй середині, проти карання дезертирів, проти дисципліни. І тому в нашу критичну добу, де стільки існує, як ніколи спокус, є стільки у їхніх рядах таких, що в лапках помилялися або хочуть помилятися, що з одної партії приступили до другої, щоб потім вступити до третьої з віковічним, викликаним безкарністю оправданням «Errare humanum est», себто людині властиво помилятися. І тому так багато у партії людей, що вірні їй лиш доти, доки вона забезпечує їм мандат або виборчі фонди, пише він у цій своїй статті. Виносячи вердикт цьому типу політичної організації, Донцов продовжує. Партії, імовірно, існуватимуть і далі, роблячи і далі те, що тепер. Але не вони загартують дух загалу. Не вони врятують загрожені традиції. Не вони скристалізують думку поколінь. Не вони випростують моральний хребет громадянства. Не вони нададуть новий блиск і атракцію його правдам. Не вони викорчують так глибоко закоренений у нас комплекс інферіорності, себто почуття меншовартості. В українській націоналістичній традиції класичним прикладом орденської організації була ОУН. У більшій мірі її бандерівська формація. І, до слова кажучи, не на всіх етапах її існування. Їй були притаманні всі вказані вищі риси орденської організації. ОУН була підпільно-конспіративною, революційною, провідницько-авторитарною структурою з особливим добором і попереднім вишколом членства. Вона переслідувала місійну мету визволення України і побудови української самостійної соборної держави, обґрунтовувала її добре опрацьованою ідеологічною системою і добувалася здійснення адекватним часові і умовам методами підпільної революційної боротьби. Деякі із суб'єктів суспільно-політичного і громадського життя в сучасній Україні декларують свій орденський характер. Однак їх належність до організації такого типу є насправді глибоко сумнівною. У сучасних суспільно-політичних умовах існування націоналістичних організацій орденського типу є можливим у двох варіаціях. Перша із них – це повністю закрита структура, що не є і не може бути учасником легального політичного процесу, абстрагується від його умовності для того, аби якомога повноцінніше віддатися реалізації місійної мети і, відповідно, застосовує для цього технології латентного впливу, непритаманні традиційній політиці. Друга – це структура півзакритого типу. Вона, з одного боку, є учасником політичного процесу, а отже підпадає під умови, визначені українським законодавством, що врегульовує діяльність політичних партій. А з іншого – добір і виховання членства і її внутрішня організація будується за принципами, притаманними саме структурам орденського типу. Очевидно, це тягне за собою обмеження масовості членства. Однак сьогоднішні технології впливу дозволяють успішно здійснювати політичний процес, маючи в розпорядженні лише кадрове ядро і за допомогою його мобілізуючи прихильників під час виборчих процесів. Підсумково. Звичайно, описані моделі не існують у чистому вигляді, і при аналізі конкретної української націоналістичної структури сьогодення можна виявити поєднання ознак декількох моделей на базі одної структури. Однак, на мою думку, сам метод моделювання дає можливість системніше підійти до аналізу існуючого стану націоналістичного руху в Україні і пошуку виходів із його критичної ситуації. Дякую за увагу. Дякую. Михайло Головка, кандидата економічних наук, голову Тернопільської обласної ради. Тема доповіді – національний суверенітет як визначальна риса націоналізму крізь призму історії та глобалізації. Будь ласка, дуже, Михайло, вам слово. Всі прясно вітаю на чергових бандерівських читаннях, адже це дійсно дискусійний майданчик для
сучасників сьогодні, нас, націоналістів, які можуть спілкуватися, можуть говорити, можуть дискутувати, вивчати і досліджувати націоналізм. А особливо сучасні виклики для цього, для нас, які є на сьогоденні. Тернопільщина вітає вас, тому що Тернопільщина завжди патріотичний край, який ніколи не стояв осторонь державотворчих процесів, визвольних змагань, а також і інтелектуальної думки і розвитку націоналізму. Тому що наш земляк Ярослав Стецько – один із ідеологів українського націоналізму. Мені сьогодні приємно брати участь у чергових бандерівських читаннях. Тема доповіді... Дякую. Тема доповіді сьогоднішньої – це національний суверенітет, як визначна риса націоналізму крізь призму історії та глобалізації. Націоналістична альтернатива умов глобалізаційного світу та сучасного стану держави. Ідея націоналізму виникла і отримала розвиток внаслідок поступового занепаду феодальних відносин та впровадження капіталістичних. В її основі лежить питання суверенітету над державою, тобто передача джерела влади від монарха до суспільства, яке має єдність політичних інтересів та внаслідок цього складає націю. Проте в різних державах Європи провідниками, отже, і репрезентаторами ідей були різні акторі. Рішальною силою цих процесів у державах Західної Європи виступала буржуазія, що, здобувши економічну силу, гостро переживала свою політичну слабкість, а отже в умовах встановлення феодального суспільства дрібний безземельний шляхтич мав більше прав, ніж заможний купець. Утворення та розвиток англосаксонського імперського націоналізму – основа капіталізму і переосвітництва. Першою Західною Європою державою, де суверенітет монарха було обмежено, а до традиції еліти, яка складається з феодалів і духовенства, доносилася буржуазія, стала Нідерланди, а згодом Англія. Відповідно і розвиток капіталізму зосередився спочатку навколо нідерландських, а згодом англійських товарно-промислових кіл. Отже, відштовхуючись від того, що націоналізм – це насамперед суверенітет нації над державою, на відміну від колишнього суверенітету монарха, ми можемо вважати саме Нідерланди і Англію першими національними державами, пануючи суспільно-науковому визначенню. Монархія збереглася. Проте влада монарха була обмежена впливом національної еліти, провідну роль, в якій складали вже не старі земельні аристократи та духовенство, а нова аристократія з буржуазним корінням. Рівень соціальних лівків та якість управлінських рішень у цих країнах надав їм суттєві переваги над традиційними європейськими монархіями. Феодальний патріотизм було замінено державним примусом. Деконструкція феодалізму, крім позитивного явища особистої свободи, мала й негативне, що проявлялося у непотрібності значної частини населення. Мова йде про так зване обгородження, коли за словами сучасників вівці з'їли людей. Це явище було спричинено та, так би мовити, раціоналізацією і спеціалізацією сільського господарства, що перетворювалося на крупнотоварне виробництво. І передусім шерсті, а замість дрібних селянських господарств, які ледь забезпечували виживання селян, утворилися величезні латифундії. Людей просто зганяли з землі, а те, що вони були волоцюгами, їх масово страчували, промислово возили в колонії. Ось таким методом, як українці відчували на своїй шкірі в епоху сталінізму, будувалася торгово-промислова міць Туманного Альбіону. Саме в Англії, завдяки Томасу Гоббсу, зародилася ідея суверенітету держави як необхідного зла, що у формі Леофана силовими методами примушує людей до суспільно-корисної взаємодії. Ця теорія є ключовою для розуміння протиріччя між сучасними матеріальними та ідеалістами. Гоббс по суті вважає людину примітивною, гріховною, а мораль виводить від суспільного насильства монополію, на яке людина делегувала державі. Отже, без суверенітету держави, що сконцентрований в національній еліті, країна приречена на анархію та занепад. Лише маніпуляція і апарат примусу створює умови необхідні для розвитку і життєдіяльності суспільства. Насправді такі твердження є природнім розвитком ідей капіталізму, пресвітництва, етики якого, на відміну від ортодоксального християнства, значно практичніше ставиться до релігії, зокрема, з точки накопичення матеріальних благ. Слід зафіксувати тезу, що ідея держави Леофана прижилася насамперед у кальвінінських країнах та те, що модернізувалося, зараз визначає суспільно-політичні погляди західної цивілізації.
Саме у 17 столітті сформувалася та англосаксонська еліта, що згодом нарощувала потужність своєї держави, поступово свої геополітичні успіхи транслювала на весь світ. Здійснюється ідеологічна маніпуляція, в рамках якої широкими народними масами прищеплюються нібито загальнонаціональні інтереси. Таким чином симулювалося залучення всього народу до політичної нації. Феодальна експлуатація змінювалася класою, а класово послаблюється за рахунок завоювання та освоєння колоній. Кожен мешканець Великобританії міг долучитися до імперської політики, таким чином покращити своє суспільно-економічне становище. Про те, що нас вперто переконують в тому, що нації і націоналізми поділяються на етнічні і політичні, практика і історія свідчить про протилежне. Етнічна основа була найкращим цементуючим фактором для політичних націй. До цього змагалися всі держави Заходу. Уніфікація мови, привілеї для панівної релігії, загальнодержавне впровадження традицій і культури домінуючого етносу – це загальна практика. Навіть США, які вважаються першою суто політичною нацією, насправді формувалися на культурній основі так званих WASP – білих англосаксонських протестантів, White Anglo-Saxon Protestant, що поступово асимілювали в себе інші європейські народи. Домінування WASP в американській політиці було загальним фактором до обрання президента Бараком Обамою. Проте, незважаючи на номінальні керівники держави, глибинна держава Deep State в США чітко асоціюється з англосаксонською елітою, що має міжнародні зв'язки. Втім, проведення перетворення Англії на Британську імперію і модифікація США з локальної держави у світового гегемона, незважаючи на сегрегацію, закономірно спричинило до надмірного вливання чужорідних елементів. Наслідком цього політичного суверенітету призупинив своє поширення у глиб націотворчого етносу. Натомість до еліти почали звучатися представники підкорених або партнерських етнічних груп. В цьому сенсі англосаксонський світ повторив історію Древнього Риму, коли громадяни імперії, а згодом навіть імператори, могли стати представниками будь-якого етнічного походження. Такою є розплата за імперіалізм, який лежить в основі англосаксонського націоналізму. І саме з такої точки, з такого розуміння, суверенітету є фундаментальна різниця між націоналізмом Західної та Східної Європи. Імперія завжди прагне до максимального поширення. Вона асимільовує чужі етнокультурні спільноти. Проте в процесі їх асиміляції імперська етнокультура, основа та теж розчиняється. Панівна верхівка сприймає націотворчий народ лише як ресурс для збільшення своєї влади. Спочатку деградували і вимирали древні римляни, яких замінили мешканці провінцій і варвари-федерати. Зараз ми спостерігаємо стрімке вимирання народів Заходу, які ще недавно були творцями світової імперії. Будь-яка імперія – це глобалізація на регіональному рівні, адже подібно до глобалізації вона прагне до уніфікації, стандартизації усього світового свого панного простору. Таким чином, опираючись на капіталізм та кальвінізм, англосаксонська цивілізація створила динамічний, експлуатаційний і націоналізм, що вже давно переріс внаслідок логічного розвитку у імперіалізм. Проте, зважаючи на провідну роль буржуазії, а не аристократії та духовенства, імперіалізм англосаксонського світу є мережевим і поліструктурним. Він не схожий на пластичний, централізований, авторитарний імперіалізм, прикладом якого є Російська Федерація чи Китай. Східноєвропейський та український націоналізм мають інші коріння, інші практики, інше призначення. На відміну від Західної Європи, на Сході континенту більший вплив на ідеї націоналізму спричинив романтизм. Слід зазначити, згадати на себе німецького філософа Гердера, вчення якого лягло в основу філософії романтизму. Серед основних ідей, які кардинально відділяли погляд Гердера від Гобса, слід назвати ставлення до людини та держави. Відповідно, Гердер вважав, що людина по своїй природі є Божим дитям, і подібно до дитини вона проходить етапи розвитку. Але необхідною умовою для гармонізації зросту є етнічне середовище. Саме серед самобутнього народну культуру формується унікальний характер етносу і його членів, всіх його членів. Народ має бути джерелом суверенітету, і політична нація має ґрунтуватися навколо етнічної культури. Держава, натомість,
не є самоціллю, а національна еліта організація частини народу, влада якої тримається на авторитеті, а не на насильстві та маніпуляції. Згідно концепції Гердера, етнічно споріднені індивіди об'єднуються в державу по принципу великої родини та взаємодіють на зв'язках унормованої конкуренції, як у Гоббса, а навпаки, задля взаємогідної співпраці прямо чи протилежно через представників, реалізовуючи народний суверенітет. Парадокс в тому, що саме Гердер є провідником демократії, натомість ідеї Гоббса спрямовані на творення тиранії. В свою чергу, ідеологічні нащадки Гоббса часто списують Гердера у предтечі нацизму та шельмують його філософські погляди як етнічний націоналізм, що на противагу політичному спричинив геноцид та ідеї нацизму. Втім, для об'єктивного дослідження очевидні зв'язки Гоббса з нацизмом, а Гердера з народовладдям. Ідеї Гердера вплинули на масове національне відродження в Східній Європі, що досягло свого апофеозу під час революційних подій весни народів, коли ідея суверенітету замість передусім політичного набувала чіткого етнічного забарвлення. Це було замовлено також тим, що в країнах Східної Європи не існувало моноетнічних держав. Зокрема, Австрійська імперія під владою одного монарха зосереджувалась 11 великих етнічних груп з окремим і навіть протилежним політичним інтересами. Більшість цих народів мали свою аристократичну еліту, що було обов'язково з тривалим періодом існування незалежних держав. Натомість чехи, словаки, українці, словенці, серби та хорвати були частково або суттєво позбавлені етнічно спорідненої панівної верси. Такий стан речей, з однієї сторони, суттєво обмежив наднародну боротьбу за власні політичні права, з іншого стимулював соціально-політичні дефіки, де на заміну чужинські або асимільовані верхівці приходили етнічно зорієнтовані елементи, що отримали народну підтримку. Схожі процеси у своїй Галичині, яка була частиною Австрійської імперії. Тут внаслідок тотального домінування польської та скольченої аристократії основним постачальником політичної еліти виступала греко-католицька церква. Зокрема, усі тої ж дані руської трійці були греко-католицькими священниками. Такий стан речей зберігся недалі. Часи Угун, коли з нашими засновниками Євген Коновалець, онук священника, Степан Бандера, син священника, Ярослав Тицько, син священника. Східноєвропейський націоналізм часто на противагу західному вважався відсталими, передусім через його акценти та етнічні складові. Проте ми маємо чітко розуміти, що сучасне суспільство, політична думка сформована на основі євроатлантичних, передусім англосаксонських наративів, і відповідно поклала обслуговувати в першу чергу їх реалії та інтереси. Ми приречені будити манівцях, якщо не критично застосуємо не тільки чужинські суспільно-політичні приклади, але просто застосуємо чужинську симпатику. Виходячи з цього, слід відкинути примітивність східноєвропейського, а отже українського націоналізму. Натомість варто розуміти першу основу нашого націоналізму, ідеї етнічного суверенітету та традицій християнства. Східноєвропейський націоналізм – це націоналізм визвольний, захисний супроти чужинської тиранії та імперіалізму різного типу. Світ уже ніколи не буде такий, який був за часи Коновальця та Степана Бандери. Втім, процеси, що домінують світові геополіції, сьогодні активно розвиваються. Уже і тоді, та й зараз набули ще більших масштабів. З одного боку, українська нація зіткнулася з абсолютною азіатським більшовизмом, що виходить за рамки суто європейської ідеологічної спадщини. З іншої сторони, уже тоді англосаксонський імперіалізм набрав глибоких рис і не потребував тоді української національної альтернативи, втім інших східноєвропейських націй. Складається враження, що у англосаксонської еліти все краще виходить діяти по старому правилу Риму, нехай одні варвари знищать інші. 20 століття ознамувалося повним тріумфом англосаксонського імперіалізму, що завдяки перемогу двох світових війн спочатку поділив планету з комуністи, а згодом у 91-му році одноосібно домінує у світі. Так звана глобалізація – це насамперед фінансово-економічна, культурно-ідеологічна та військово-політична експансія англосаксонської імперії. Саме це явище є основною традицією міжнародних відносин та геополітиці часів розпаду Союзу, а отже і відновлення незалежності України. Проте через 30 років глобалізація почала здавати назад. Здається, що замість однополярного світу і поступової перемоги вільного ринку, західної поп-культури та ліберальної демократії на нас чекає невизначеність. Кінець історії, який оголосив Фукуяма, відміняється. Натомість дедалі частіше провальні контури багатополярного світу та закінчення цивілізації.
І не варто впадати в крайнощі, та вважати згортання глобалізації. Доконаним і безповоротним, скоріше за все, йде мова про циклічність, а можливо навіть контрольний зворотній процес, мета якого – перегрупувати для нашого успішного наступу. Основною доказовою базою такої думки є те, що Англосаксонська імперія на противагу азіатським збудована за мережевим принципом. Управління нею поєднує як структурні, так і деструктурні засоби. Після Другої світової війни Британська імперія нібито розпустилася. Насправді вона перейшла в більш неформальний стан. Основою могутності імперії, а згодом до Британської імперії, згодом США, є контроль над світовим океаном завдяки військово-морському домінуванню. В свою чергу, мілітарна сила обслуговує глобальну торгівлю, яка не тільки просить колосальні доходи англосаксонської еліти, а й завдяки soft power надає додаткові важелі впливу в країнах, втягнені в світову торгівлю. Англосаксонська імперія подібна до атомної субмарини, випливає на поверхню внаслідок кількох серйозних геополітичних зрушень сучасників. Спочатку, у випадку зародження цунамі, ми спостерігаємо вплив англосаксонських структур. Британська імперія розпалася. Доля ВВП англосаксонських країн в загальному поступово, але неухильно скорочується. Роль королеви Британії в підружності зменшилася. Багато держав співдружності орієнтувалися на інші політичні та економічні партнери. Однополярний світ керівництвом США затихається. Вашингтон почав йти шляхом до нової ізоляції, виключно з військовим виводом військ з Афганістану. Але на фоні всіх цих подій тепер стає зрозумілий вихід Великої Британії з Європейського Союзу. Саме українська криза та менші міри ситуація навколо Тайваню засвітили реальний стан справ. Звільнившись від формальних впливів Брюсселю, Лондон знову тісно об'єднався з Вашингтоном, Торонто та Канберою, поступово поєднуючи інші країни британської мережевої імперії та їх партнерів. Зараз очевидно, що на наших очах розгортається боротьба англосаксонського Леофана з китайським драконом. Цього разу, з геополітичної точки зору, українська незалежність значно краще захищена від Московії, ніж на початку 20-го століття. Схоже, що наша третинка на геополітичній карті шахівниці надто важлива, щоб віддавати їм суперника. Саме третинкою на самостійної фігури нас приймають світові гравці. Саме так для нас дивляться з Московії. Проте часи великих геополітичних зрушень несуть не тільки випробування, але й можливості, що нагороджують для сміливих та наполегливих. В дослідженні цілеспрямовому розвитку провідну роль англосаксонської еліти в глобалізованому світі задля поширення і зміцнення своєї влади мережева імперія оголосила війну підваленим державних інституцій та культурі інших країн світу. Адже визначення вопса тепер на національному рівні перейшло на імперський. І еліти англосаксонської імперії вважають себе колективним ліофаном, світовим поліцейським, що має дискутувати світовий порядок. Тимчасове усунення США з дестабілізованих регіонів лише погіршує ситуацію, внаслідок яких прикладом є наша держава. Всі свідомі українці готові віддати свою приватну землю під базу НАТО. А ще кілька років тому цей військовий політичний блок переживав глибоку кризу. Ситуація складається таким чином, що Путін вторгнувся, і ми втратили десятки, може, сотні тисяч співгромадян, або не вторгнувся, але в будь-якому випадку він своїми діями лише прискорює падіння свого режиму, а можливо, і цілого розпаду РФ. Основна стратегічна мета, яку ніколи не приховували еліти США або Великобританії, це збереження контролю над Європою та встановлення контролю в Росії. Відповідно, останнє забезпечує можливість лише в рамках падіння режиму Путіна і призводувати про західну уряду, оскільки навіть програючи битви, мережева імперія навчилася вигравати війни. Найзагрозливішим результатом протистояння РФ і НАТО буде перетворено або навіть революція в Москві. Питання національного суверенітету в українській світовій спадщині та державній традиції завжди мали чітку демократичну основу. На відміну від азіатських деспотів, князів Русі залежали від думки віччя, суспільства і прихильності дружини, професійного війська. В часи Запорізької Січі і Гетьманщини влада мала знаки виборності, керівника називали батько. Відповідно, підлеглі діти. Соціальні ліфти визначалися лише власними здібностями і приватною ініціативою переважно військової сфери. Українці понад усе цінували свободу яскравими індивідуалістами. Наш націоналізм – це розуміння суверенітету, це нація, це родина, держава як спільна справа, а не Леофан.
Саме на таких традиціях можна мобілізувати народ до національних подвигів і державотворчих здобутків. Українська культура створила достатньо культурних образів для того, щоб ми черпали мудрість з нашого джерела. Звільнення від оманливих семантичних моделей і застарілих ідеологічних конструкцій Лондона і Москви – це є єдиний шлях до національної величі геополітичної безпеки. Як і московський імперіалізм, так і західний лібералізм змагаються не тільки до підкорення асиміляції народів, вони також прагнуть підмінити демократію, де свобода є усвідомлення відповідальністю громадянина на оклократію та ж тиранію. Тепер нові актуальні набувають ідеї бандерівців, ці слова Ярослава Стрицька. Україна повинна стати ідеєю, моральним, культурним центром, навколо повинні зосередитися змагання інших поневолених народів. Україна має бути ідейним, моральним провідником інших визволених змагань. Український народ, світ має потенціал не лише в українському середовищі, ми маємо потужні ідеологічні сили. Подолання комплексу меншовартості повинно відбуватися не лише по відношенню до Московії, а й до англосаксонського світу. Дякую. Дякую, друже. Продовжуємо нашу роботу виступати в режимі онлайн. Запрошую до слова Петра Іванишина, доктора філологічних наук, секретаря Науково-ідеологічного центру імені Дмитра Донцова. З його темою доповіді «Особливості внутрішньої та економічної політики в неолібералізмі. Націоцентричне трактування». Друже Петре, тобі слово. Дякую. Дякую, друже Богдане. Що мене чути? Так, чути добре, але нагадую про регламент. Це прекрасно. Регламент – наше все. Отже, слава Україні, шановна бандерівська громада. Дякую організаторам за участь долучитися до цього унікального заходу і передусім, звичайно, ініціатору і промозору цього дійства Юрію Савітюкові. Отже, я зосереджусь на кількох тезах, звичайно, з огляду і на регламенті, на те, що наш збірник до Бандерівських читань з'явився. Конкретизуюся на кількох аспектах внутрішньої політики, неолібералізму, як іншої загрозливої ідеологічної системи, яку повинен осмислювати і поборювати український націоналізм на сучасному етапі поруч із імперіалізмом московським. Отже, якщо розглянути основні аспекти неолібералістичної внутрішньої політики, котрі мають забезпечити, на думку апологетів лібералізму, дві фундаментальні цінності – свободу вибору і свободу слова, то побачимо, що там не все так добре, як вони нам розповідають. Отже, йдеться про такі аспекти внутрішньої політики, які пов'язані з демократичною системою влади і з пропагандою. Поруч з індивідуалізмом, тобто правами і свободами людини та ринковою економікою, демократія завжди входила до тільки провідних понять нової лібералістичної ідеології. І є начисто, на думку деяких ідеологів, основною метою лібералів. Але виявляється, що це не зовсім так. З одного боку, ми повинні пам'ятати, що сама по собі демократія, якщо взяти класичних політичних філософів від Платона і Аристотеля і до Канта чи Руссо, розглядається як ідеальна форма правління. А з іншого боку, навіть якщо припустимо, що це нормальна форма правління, так от для лібералів вона виявляється не зовсім підходить. Тому що, попри саму назву, ми демократи, ми ліберали, значить, ми демократи, насправді утверджуватися має не демократія як така, а саме ліберальна, і ще вони називаються ринкова або космополітична демократія. І це ті дві великі різниці, про які часто забувають, коли говорять про демократію в контексті ідеології лібералізму чи неолібералізму. Як писав американський дослідник Джек Томпсон, насправді права людини є глибоко антидемократичними. Тому мета найвища політична, ліберальна, не втвердження демократії, а створення справжніх прав.
правозахисних режимів. І тільки відповідність так званим правам людини, на їхню думку, робить той чи інший режим демократичним, відповідним ліберальній демократії. Якщо політична практика і теорія свідчить, що насправді політичні режими розвинених західних країн далекі і від засад народноправства, як політії або республіканізму, як змішаного урядування, і від так званих прав людини, базованих на правах людини на життя, свободу і добробут. Про ці ще навіть опоненти політичні лібералів перші середовищі лівих сил писали, що йдеться насправді про права егоїстів, не будь-якої людини, а права егоїстичної людини, людини, зрожденої від інших людей та від суспільства. Ці поняття перетворюються в неолібералістичній риториці на політичні міфи, на бантони, на симулякри, тобто тіні без речей. Насправді, за зовнішніми демократичними процедурами і процесами, виборами, свободою об'єднань, публічними дискусіями, розподілом влад, медіа, вільними, начебто медіа, плюралізмом і так далі, приховується майбутня система контролю над населенням, якій влада належить не народу. Тому ж вона народ належить, і що це таке за ця система? Джованні Сарторі окреслював цю систему влади, ліберально-демократичну, як медіакратію, тобто владу медіа, що перетворює людей на контрольованих зовні невільників. Девід Гарві писав про величезний дефіцит демократії в західних суспільствах. Ганна Арендт ще в 63-му році вказувала, що ліберальна демократія є різновидом олігархії. Англійський соціолог Колін Крауч в 21-му столітті окреслював неоліберальну систему як постдемократію, тобто владу заможних груп. Джон Перкінс вживає в цьому терміні зв'язку термін корпоратократія, зрощення державної влади і транснаціональними банками та корпораціями. Майк Паренті називає цю систему корпоративною плутократією, а економіст відомий Ерік Райнерс – глобальною плутократією. Можна погодитися також із Ришардом Легутко, який говорить про тоталітарний характер цієї новітньої лібералістичної системи. Тим, кому складно осмислювати чи осягати політичні форми і формули, можна порадити звернутися до художніх творів, наприклад, в романі Джона Орвела, такому знаменитому, про який всі говорять, але забувають наголосити, що там є критика не тільки націонал-соціалізму і комунізму, але і лібералізму, про що не часто помічають. В цьому творі на окреслення тоталітарної системи влади в Океанії, в одній з трьох регіональних імперій під гегемонії США, і в цьому творі вводиться термін олігархічний колективізм. Кожну критику ми маємо в романі американського письменника Роберта Пена Уоррена «Все королівське військо» 1946 року, в якому детально описаний переродження альтруїстичного політика-популіста середнього класу Віллі Старка після перемоги на губернаторських виборах на цинічного олігарха-політика, копію його конкурентів, корупціонера, шантажиста і злочинця. На жаль, цей твір реалістичні, і тому всі зображені в ньому характери типові, реально існуючі. Не випадково сучасні політологи помічають після Другої світової війни, а раз, тобто система влади орієнтується на таку систему забезпечення інтересів олігархів, то не випадково політологи помічають після Другої світової війни різке падіння інтересу до політики в західних державах і відмову людей брати участь у виборах. Як говорить Алекс Калінікос, три поразки з'являються ліберальної демократії після Другої світової війни участі, оскільки люди менше 50% бере участь у виборах, контролі знизу, оскільки народ не контролює дуже багато центрів влади, з'являється багато невиборних центрів влади, ну, досить далеко МВФ, наприклад, і в свободі, і обмеження в свободі протесту і реформ. Таким чином, лібералістична демократія дарує народові лише ілюзію вибору та народоправства. Насправді вона є владою капіталістичної олігархії, плутократії, здійснюваної через політичні проєкти олігархів в інтересах цих олігархів. Бо ніяких партій, як таких, не дуже існує. Це політичні, як і в нас, політичні проєкти.
повоєнний тріумф демолібералізму обертається всього лише тріумфом багатої меншості. Майк Паренті назвав її демократією для обраних. А лібералістичне відкрите суспільство виявляється не менш закритим, ніж його ідеологічні антиподи. Цьому, тобто комуністичне чи соціал-націоналістичне. В цьому зв'язку цікаво може бути випадок дискусії в Кіото, який відбувся в 75-му році, коли обговорювалася стосовно доповідь відомих політологів і соціологів, професорів Мішеля Крузьє з Парижу, Семіона Данкінгтона з Гарварду і Джордзі Ватанукі з Токіо на замовлення нещодавно утвореної тристоронньої комісії, тоді голови був Зіґнєв Бжезінський. Доповідь називалась «Криза демократії». Автори наголошували на знищенні традиційних, особливо для США, ідеалів протестантизму, націоналізму і класичного лібералізму і утвердження так званої аномальної демократії, особливо перед Семеном Данкінгтоном. Він говорив, що демократичний дух, утвердження егалітаризму, індивідуалізму, популізму і так далі руйнує традиційні вартості, знищується сім'я, церква, громада, патріотизм, моральність, а через дні культивується злоба і цинізм. Тому автори закликали до даного збалансування і регулювання такого типу аномальної демократії, що викликало шалений опір з боку присутніх там представників світової олігархії, зокрема Клаус-Райха Зорендорфа, на той час директора Лондонської школи економіки, який наголосив на тому, що треба зберегти існуючий тип і розвивати існуючий тип ліберальної демократії, і особливо його головну ціль цього режиму здатність ставити індивідів понад усе. А от яких індивідів, ми вже з вами знаємо. Це не всіх індивідів, саме отих найбагатших, найрозумніших і найкрасивіших, так, світових олігархів. Другий основний компонент, на якому базується сучасна влада неолібералізму, це лібералістична пропаганда. В її основі лежать успішні пропагандистські напрацювання під час Першої світової війни і роботи президента Волтера Ліппмана, він же ж і ідеолог неолібералізму, Едварда Бернейда, Пола Лагерфельда, Гарольда Ланселла, Роберта Мертона, школьника і багатьох інших. Про що йшлося? Йшлося про те, що створити систему інформаційного, як писав Волтер Ліппман, інформаційного забезпечення процесу управління в демократичному суспільстві. Деталі технології цього процесу покреслили всі ці теоретики, але один з найбільш відвертих виявився племінник Зигмунда Фройда Едвард Бернейс, котрий в своїх багатьох роботах, можливо, тому що він був дуже багата людина, він це відбувався висловлювати, власну думку, окреслює пропаганду просто як механізм, як певний засіб, що контролює громадську думку. І він добрий він чи поганий, залежить від того, яку ідею, яку ідеологію він утверджує. Але цей засіб дуже тотальний, бо він пронизує все наше суспільне життя, як пише Бернейс, і змінює нашу картину світу. А про що йдеться? Що, яку ідею і інтереси кого працює пропаганда зараз? Бернейс про це пише від моменту, коли владу у західних країнах взяла буржуазія, тобто взяли нова еліта, з'явилася, про це так гарно говорив пан Михайло, попередній доповідач, і утворилось масове демократичне суспільство, то і пропаганда почала працювати в інтересах цієї нової еліти. Але ця еліта не світиться. От Бернейс каже, справа в тому, що основну роль відіграє сучасне західне суспільство, буржуазний уряд, але як невидимий уряд. Тобто основну суть влади виражає не обрана на чисто на демократичних виборах влада, а інша влада, невидима влада. І ось що про неї говорить Бернейс. Свідоме і вміле маніпулювання упорядкованими звичками і смаками мак є важливою складовою демократичного суспільства. Рухається і невидимий суспільний механізм, невидимий уряд, котрий є істинною правлячою силою в нашій країні, що це про Сполучені Штати. І додає таке, нами правлять, нашу свідомість програмують, наші смаки визначають, наші ідеї нам пропонують, і все це роблять в основному люди, про яких ми ніколи не чули.
Такий логічний результат організації нашого демократичного суспільства. Кінець цитати. Ну, якщо звернутися до концепції Фрідріха Джезинського про тоталітарні суспільства, я знаю, що це вельми характерна ознака саме тоталітарних держав. Маніпуляція масовою свідомістю населення, відсутність плюралізму інформаційного. Отже, суспільство ліберальної демократії, попри декларовану егалітарність, насправді є чітко ієрархізоване. Щоправда, керовні маси не помічають і часто не знають справжніх представників буржуазного невидимого уряду, котрий здійснює і контролює владу. Довший час в Україні про олігархів намагалися не говорити, але потім виявилося, що саме вони стоять за більшістю політичних проєктів і владою в Україні, не лише в Україні. Таким чином розвіюються неоліберальні міфи про свободу слова, природну гармонію інтересів, плюралізм, міцнення свободи, толерантність і незалежність медіа в так званому вільному західному суспільстві. Як говорив з цього приводу Василь Іванишин, наші медіа незалежні від усього, крім влади і грошей. Але, виявляється, не тільки наші медіа. Таку систему влади, таким чином, доречно окреслювати не як вільну, саме ліберальну, а як владу імперську. Система внутрішньої політики неолібералізму, базуючись на псевдодемократії, тобто олігархії і на лібералістичній пропаганді, витворює систему прихованої тоталітарної влади. Системи внутрішнього імперіалізму. І адекватно осмислювати і критикувати цю систему можна, звичайно, тільки з позиції ідеології національної свободи, якою є націоналізм, зокрема націоналізм Степана Бандери. Дякую за увагу і слава Україні! Дякуємо, Григорій Петрович, за надзвичайно змістовну і якісну доповідь. Власне, більш ширшу доповідь я відразу наголошую, ви зможете перечитати у збірнику традиційному, який вийде за підсумками 9-х бандерівських читань. Я запрошую наступного нашого доповідача, друга Віктора Рога, головного редактора видання «Шлях перемоги» ООН Бандерівської, з його темою доповіді «Формула української перемоги». Вітайте. Я так бачу, що і по часу трохи ми затягнули, м'яко кажучи, трохи так. І тому, хто матиме можливість, почитає мою виступ, ніж те, що я готував в читання бандерівських книг вже потім, або вже зараз можете писати там, де за піар-кодом. І тому я ховаю цей листочок до кишені з метою економії часу і вашого терпіння. І буквально тезами висвітлю те, що я хотів би сказати. Отже, я пригадую початок 90-х років і слова Зиновія Красівського, тодішнього краєвопровідника ОУН, який вважав, що сьогоднішнім нашим головним завданням є кристалізація національних наших ідей. І був правий. І пригадуєте, тут є ветерани визвольних змагань, мого покоління, грубо кажучи, та, які пам'ятають гасла, які тоді лунали, гасла заклики, визволення, відродження, пробудження, так називалися видання, з такими плакатами обкладені на мітинги до Верховної Ради, до обкомів КПСС і так далі. І дехто собі уявив, що оці гасла, заклики відродження, пробудження, визволення, це є гаслами, які визначають нашу мету. Насправді ж це гасла, які визначають наші засоби для досягнення головної мети. В чому з цього нам не так полягає? Знову ж таки, як писав Ярослав Стецько, що свобода – це лише передумова до творення якості, до творення здійснення мети. Це от ніби як хтось вийшов із ув'язнення, так, чи з Совєтського Союзу, і став на роздоріжжі, розкинув руки, от визволився. А що далі? Властиво, мета націоналізму сформульована Дмитром Донцовим. Бо що ж таке є нація, як на не скупчення мільйонів воль довкола одної ідеї. Ідеї панування
нації на своїй власній землі. В цій формулі, я вважаю, всі слова ключові. Мільйонів воль. Не мільйонів атомів, не мільйонів громадян, не мільйонів народонаселення, а мільйонів воль. Навколо одної ідеї. Не багатьох напівідеїв, не до ідеї проєктів, але великої одної ідеї мільйони воль. Це ідея власновластва або спанування нації на своїй землі. Для того, щоб здійснити правильний шлях, маємо поставити правильну мету. І правильна мета – це є влада нації на своїй землі. Знаєте, Юрій Липа в свій час вивів дуже універсальну формулу. Панування, труд і лад. Я її вважаю реально формулою української перемоги. Панування як мета, труд, праця, боротьба як засіб досягнення цієї мети і лад, порядок як умова. Бо без праці, так ось сьогодні говорили попередні виступаючі, що без праці, в розрахунку на іноземні сили, на чужих богів, на якусь допомогу, або на якось так воно само станеться, нічого в нас реально не відбудеться. Сьогодні стоїть дуже чітке питання над узмістовленням державного змісту. Влітку 91-го року ми проголосили відновлення української державності. І багато хто свято увірував, що от після цього проголошення потече Україна молоком і медом. Без нашого труду, без нашої боротьби, без нашої праці, без наших жертв. Але ж пам'ятаємо, що Україна – це не Буркіна-Фасо чи не Папуа-Нова-Гвінея. Вона знаходиться в центрі Європи. І Коновалець говорив, пам'ятаєте слова Коновальця, що Україна порушить весь світовий європейський устрій, коли стане незалежною. І так само говорив і Юрій Липа, що Україна не може бути, висловлення України спишеться до великих геополітичних зрушень на європейському терені. І Ярослав, і Зиновій Косівський також говорив, що Україна для Росії – це не палець, не нога, а це є саме сенс. І робить нас своїх зубів не випустити. От ми це сьогодні і бачимо. На нашому публічному просторі не буде ніколи спокою, допоки не буде Україна займе своє належне місце, виконає свою величезну місію. Природі не існує вакууму. Цей вакуум буде заповнений, і він заповниться сьогодні, якщо не нами, не нашими зусиллями, то зусиллями інших за наш кошт. Властиво, я вважаю, що сьогодні ми повинні дуже чітко задуматися над тим, яка є наша мета, яка є наша праця, чи імітація цієї праці, чи уявлення цю працю, і в яких умовах ми це можемо робити. Отже, знову таки, актуальна формула Юрія Липи. Панування, труд і лад. Дякую. Дякую вам. Доброго вечора. Запрошую наступного доповідача Юрія Олійника, кандидата політичних наук, керівника дослідницьких програм Аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Тема доповіді «Український націоналізм на сучасному етапі. Цінності та інструменти». Власне кажучи, слава Україні, товариство! Для ефективного просування ідеології націоналізму дуже важливо визначитися, що таке ядро цінностей, ідеології, що таке методи, які треба не можна змішувати, бо методи можуть бути змінні, а ідеологія має бути незмінна і стала. Ці елементи, щоб замислитися в нашу сучасну дискусію, треба звернутися до попередників, зокрема до праці Степана Бандери. Власне кажучи, на фоні грандіозної кризи людини як такої, піддання критиці не лише способу суспільно-політичного життя, яке сьогодні відбувається сьогодні, життя спільнот, а взагалі самої людської природи як такої, важливо зберегти оцей фундамент як основу від того, світогляду. Велике значення набуває звернення до основоположних філософських трансцендентних підмурівків націоналізму, зокрема сприйняття ролі чогось вищого, абстрактного, що виходить за межі простого економічного чи політичного життя. Статті Степана Бандери «Невичерпного джерела», зокрема, наголошується, процитую, «Віра найбільше спіткої сили душі, через правдиву глибоку віру Бога Спасителя, кожна людина, цілий народ мають змогу безупинно черпати з вічного живого джерела, стільки сили, стільки людина спроможна сприйняти».
Власне, інші цитати, Бандера, яка згадується, можна прочитати перспективи української революції, Бандера охарактеризовує комуністичне рабство сучасне йому через знищення релігії всяких небольшевистських вартостей і накидана матеріалістична доктрина. І цілобольшевистська система виховання має допомогти режимові звести людину до ролі невільника, який опанований лише журбою, як би то не втратити мінімальних засобів прожитку, що їх він може одержати тільки через підкорення режимові. Тобто знамените сталінське людина як винтик системи. На жаль, в часи ГУЛАГу це відбувалося більш механічним шляхом через голод, через холод, через зведення людини до голодного сувіра, витресированого як такого винника системи. Вони хотіли формувати людину нового типу, комуністичного, позбавленої релігії, традиції, сім'ї, історії і пам'яті предків, досвіду їхнього. А зараз більш гуманні методи в лапках використовуються, і то не всіх, бо не у всіх місцях світу, але мета залишається тотожною. Позбавлення людини будь-яким метиким утримання соціального статусу і банального виживання, можливості соціалізуватися, додержати роботу, що перетворює людину на раба системи. І тривожні дзвінки зараз йдуть не тільки з комуністичного Китаю, де поважується система соціального кредиту, але у спробах навіть нібито вільних країн Заходу поступово ввести систему соціальної лояльності, соціального контролю електронного з можливим усуванням подальшому неугодних. Ну, хоча б через перехід від мови від готівки, перехід до суцільної банківської системи з загальним контролем подальшим над людьми, навіть економічним. Тобто, принцип, перед такими загрозами актуально постає питання відрізнення оцього ядра ідеологічного від методів, які можуть змінюватися. Як казав Бандера, усі питання ідеологічного і політичного порядку треба розглядати передусім з точки зору боротьби з московським імперіалізмом і опорою інструментом комунізму. А комунізм в наші часи це не тільки те, що виходить з Росії, яка є продовженням сталінської моделі, і розвивається, умовно кажучи, тросійська система, яка зараз активно з 60-х років розвивалася в окремих західних країнах, має, на жаль, також маскування під певні західні прогресивні сили. Ці дві сили зі Сходу та Заходу взаємодистилюють один одного, послаблюючи українську національну ідентичність, про що сьогодні говорилося. З іншого боку, не може піддатись спокусі боротьбу проти Москви, яка зараз є магістральна, відкласти через те, що треба боротися з іншими цими віяннями. Боротьба має бути комплексна, виходити з того, що ми маємо свою позитивну програму, оце ядро на основі української історії, українського релігійного переживання, українських традицій. Але, звичайно, осмислювані ідеї не можуть стати здобутком лише вузького кола інтелектуалів. Бандера говорить в статті значення широких мас таких охоплення, що наша політична праця скерована на те, щоб дослідно охопити весь загал громадянства, зійти до кожного українця. Але з іншого боку, нам треба опанувати своїм ідеям боротьбою, відповідними акціями, ту саму масу, як збірну одиницю, тягти їх в політичну дію. З призведених цитат, інших цитат Бандери можна вивести два головних моменти. По-перше, маємо шляхом широкої пропаганди просіювати маси або виокремити, привести до руху націоналістичну найбільш активних та здібних, найвартісну силу нації, частину нації більш активну, але з іншого боку, побіжним наслідком має бути просякнення своєї нації основоположними тими цінностями, менш пропрацьованими, але головні вектори люди мають зрозуміти, хоч і природним чином примітизованому розумінні, це неминуче, але має бути наш розуміння, на кого орієнтуватися. Тобто, як казав, в принципі, обирати власний вибір ідеологічної боротьби має кожна людина. Хто стане вчителем довговказу і прозвісником правого шляху, чи націоналісти, чи їхні опоненти. Цей вибір табору врешті складає основу в сфері політичного, яке за Карлом Шмітом і визначається. Щойно після визнання своїх та чужих. А тепер тема інструментів. Ніби опонуючи високодуховим, думним там і герметизованим своїми колі мислителям, Бандера вказує, при всіх акціях, які розраховані на ширші маси, конечно, є наступні цілі – пристосовувати свою тактику, цілий підхід до рівня пересічного громадянина, до його зацікавлення, способу думання та його здібностей і готовності йти шляхом політичної боротьби. Але є інша крайність.
діяти лише з огляду на очікування мас. Це скатування популізму в, по суті, розчинення в абстрактному політичному просторі і перестати, є загроза перестати бути ідеологічним групом. Знову ж таки, Бандера говорить, як тільки в якомусь середовищі здобутому ґрунт під ногами, маємо починати формувати ці маси, підтягуючи їх на вищий рівень, а не йдучи за ними. Тобто маємо показувати приклад, куди йти, і ці основоположні речі нав'язувати масам, і не скатуючись в популізм, іти за очікуваннями виключно цих мас. На мою думку, найголовнішою проблемою руху в сучасній Україні націоналістичного в усіх формах залишається потреба чіткого вияснення, що таке незмінна ідея, а що таке плинні методи та проведення чіткої межі. Її неможливо раз назавжди поставити, оскільки на століття та віки запрозувавши, оскільки ідея рухається, може навколиватися як у периферійні її елементи. Для цього є обговорення, для цього ми проводимо модель скічення, щоб шліфувати її. Але її слід відрізнити від тих методів, які постійно треба відновлювати на нових технічних, суспільно-політичних умовах, перероблювати і переактуалізовувати. Без цього справжнє встановлення націоналістичного дискурсу в широких масах неможливо. З одного боку, ядро, яке ми маємо чітко відрізнити і проговорити 100-200 разів, бо скільки, на жаль, навіть в націоналістичному нібито середовищі часто густо люди вважають, що це або застаріло, або треба глобальні речі переглядати, йдуть за чи лівими, чи ліберальними якимись там огнями досвітніми. Це треба уникати. Врешті-решт, дякую за увагу. Більше можна прочитати докладніше в збірниках наших і закликаю читати Бандеру і засновувати його засновки до сучасності. Дякую за увагу. Слава Україні! І запрошую ще одного нашого доповідача, завершальний наша частина пленарного засідання, друга Олександра Чупака, експерта Недержавного аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, випускника Селфі коледжу, який знаходиться в Канаді. Його тема доповіді «Як націоналістам взяти владу у 21 столітті? Українські реалії, європейський досвід і настанови від Степана Бандери». Будь ласка, друже Олександр. Дякую дуже, Богдане, товариство «Слава Україні». Як і будь-яка адекватна сила, що бере участь у політичному житті, націоналісти повинні прагнути взяти до рук повноту влади. Інакше саме існування політичного руху не має жодного сенсу. Так сталося, що методи здобуття влади наразі обмежені певними правилами гри. Так звані демократичні режими, що стали популярними на Заході у 20 столітті, з часом перетворилися на максимально несприятливі середовища для націоналізму як системного явища, допускаючи тільки окремі його елементи. Здається, що чинні правила гри створені саме для того, щоб стимулювати гравців до регулярної зміни ідейної орієнтації на догоду електорату. Не тільки в українських реаліях, але всюди по так званому демократичному світу такі речі, як ідеології, політичні програми, давно універсалізувалися. Тільки у нас щоразу йдеться про пенсії, ціни на газ, зарплати вчителям, а там про те саме, плюс права меншин і глобальне потепління. По суті, ми тут зовсім не унікальні, щоб не говорили різні так звані експерти. Абсолютно не унікально, а подібно до інших, у нас утворилася олігархічна модель держави. Можливо, для когось це стане відкриттям, але демократичний режим у всі часи був і буде максимально приємним для олігархів різного роду мафії. Він дозволяє їм повною мірою реалізувати фінансово-медійний ресурс для контролю за електоратом. Це створює умови, коли перебування поза середовищем олігархічного впливу мінімізує шанси на здобуття влади. Годі сказати, що подібна система ставить високі перепони на шляху до розвитку в будь-яких сферах – економічному, культурному, соціальному, інших. Адже заперечує ідейну послідовність. Уряди, що змінюються після кожного виборчого циклу, займаються або ліквідаціями криз, як зараз, або підготовкою до виборів. Деякі країни мають досить сильний фундамент, щоб собі таке дозволити, але не Україна. Здавалося б, змінює позицію, виграє вибори і все буде добре. Але у випадку націоналізму це не працює, оскільки абсолютно нівелює наші сильні сторони. На щастя, ідеологія Донцова, Сіборського і Бандери була сформульована настільки якісно, що й через 100 років не потребує бути змін. Питання тільки в характері політичної боротьби.
Діяльність самого Степана Бандери, особливо періоду 1930-х років, вказує нам на те, що потенціал націоналізму максимально розкривається в умовах жорсткої політичної боротьби і конфлікту. ВО «Свобода» знається найкраще за всіх, в тому числі електоральний успіх партії прийшов саме під час найбільшого загострення внутрішньої кризи – боротьби проти злочинця Януковича. Той факт, що всі перевзуваються, дає нам медійну перевагу. Сьогодні бути послідовним означає бути не таким, як інші. Аргументи про застарілість наших підходів є недоречними, хоча б тому, що український націоналізм ніколи не був покроковою інструкцією. Ті, хто розповідає про нашу застарілість, майже завжди виступають і проти національного характеру державності. У цій статті я навів приклади кількох європейських партій, що досягли успіху в демократичній системі, декларуючи націоналістичні принципи. Проаналізовані в мене суперечливий угорський Фідес, Словенська демократична партія і Австрійська партія Свободи. Вони є доволі різними з точки зору історії та методів діяльності, але все ж мають ряд спільних рис. По-перше, це сильні соціально-економічні програми. Щоразу до приходу до влади вони намагалися протягнути реформи, які полегшують життя малому бізнесу і незахищеним соціальним групам. І набагато важливіша риса – це смілива гра на чинних суспільних суперечностях. Усі без виключення наведені партії є опонентами міграційної політики ЄС. Усі вони займають позиції проти одностатевих шлюбів і гендерної ідеології. Їхні лідери не бояться йти на конфлікт проти політичних еліт своїх країн або керівництва ЄС. Вони розуміють, що тільки такий підхід врятує їх від медійного забуття, яке за чинник гри означає політичну смерть. Європейські націоналісти дають нам нібито очевидний урок. Якщо ви не маєте грошей на власні медіа, займайтеся провокаціями у медійному просторі. У жодному разі не можна займатися звичайною критикою влади, як це роблять усі інші партії. Тим більше, що в нас хоч греблю гати гострими темами – від недоторканних московських церков до примусової вакцинації. Навіть у тоталітарній Канаді новостворена права партія без ресурсів на темі боротьби проти карантинів бере понад 5% голосів, а в нас це бояться навіть обговорювати. Наприклад, європейські націоналісти можемо окреслити інформаційні сектори, де ми повинні вже зараз грати провідну роль, тим більше маючи ресурси проведення вуличних акцій, які є надважливим інструментом в умовах медійної ізоляції. По-перше, це протидія міграційним тенденціям, антиглобалізм, привертання уваги до проблеми заміщення українського населення кольоровими мігрантами, яка вже дуже скоро стане надактуальною. Друге, захист економічних інтересів України, підтримка протекціонізму, боротьба з міфом про те, що протекціонізм є неефективним в будь-яких умовах. Третє, визнання універсальної націєтворчої ролі християнства, боротьба проти секулярних рухів, протидія нетрадиційним церквам, зокрема тим, що розвішують прапори ЛГБТ. Четверте, соціальний консерватизм, протидія вбивств ненароджених дітей, тобто абортам, гендерному божевіллю і визнанню одностатевих шлюбів. П'яте, активна сімейна політика, захист освіти від ЛГБТ та іншої нечисті. Шосте, протидія неадекватним обмеженням, пов'язаним з пандемією коронавірусу. Зараз буквально в кожній сфері можна знайти тему, яка, по-перше, привертати на увагу суспільства, по-друге, відповідати на ідейним настановам українського націоналізму. Якщо ми вже вимушені вести боротьбу в умовах демократичного олігархічного режиму із загальним виборчим правом і у ворожому медіаполі, нам залишається, перше, дотримуватися послідовних ідеологічних позицій, адже це в тому числі робить нас медійно особливими на тлі тотально непослідовних політичних проєктів. Друге, не боятися піднімати гострі суспільні теми, причому в різних формах – вуличних акціях, аналітичних статтях, конференціях, виступах на телебаченні. Звичайна критика влади стосовно поточних проблем не дає націоналістам нічого, крім змішування із сірою політичною опозицією. Яким би не було складним для націоналістів 21 століття, ми не маємо права відмовлятися від боротьби. Рано чи пізно правила зміняться, наприклад, якщо Росія наважиться на окупацію більшої частини території України, ніж зараз. Нині ми маємо достатньо можливостей для здобуття влади вже сьогодні, і про це свідчить досвід європейських націоналістів. Нам варто тільки пригадати той натиск і відвагу, якими Степан Бандера розпалив українську націю в 30-х роках минулого століття. Дякую за увагу. Шановні друзі, за доброю традицією бандерівських читань маємо наступний пункт нашої програми – це публічна лекція.
від нашого вже доброго друга Тараса Лавтія, незалежного дослідника політичних партій. Юрій Сергійович докладніше розкаже, власне, тема лекції – конструювання політичних організацій нового покоління. Друзі, я перед тим, як включиться пан Тарас, хочу сказати, що ми, на жаль, працюємо в такому постійному режимі, бо йде паралельна відеотрансляція, і більшість учасників Боденських читань цього разу можуть долучитися онлайн. Тому, якщо є потреба вийти, то ви можете це зробити. Але за 20 хвилин почнеться дискусія лідерів політичних партій, суб'єктних організацій. І ми подискутуємо, якою має бути форма націоналістичної діяльності зараз, яка краща організаційна форма може бути. Ви зможете задати питання. А Тарас Плавтій – це людина, яка досліджує партії сучасного типу, організації сучасного типу, будує ідеальні моделі. Бо ми від землі будуємо політичну діяльність, а він намагається сконструювати ту ідеальну модель політичної організації, яка би мала діяти найефективніше. Тому я з великим задоволенням запросив цього чи не єдиного в Україні дослідника діяльності політичної партії, який розкаже, яка, на його думку, ідеальна модель політичної партії має бути, може бути ефективною і діяльною. Тому, будь ласка, Тарас Плавтій.